Так, жителі Миколаєва вчергове вирішили нагадати про своїх рідних та друзів, які досі перебувають в російському полоні або вважаються безвісти зниклими. Наталя – дружина військовополоненого 56-ї мотопіхотної бригади. Каже, разом з 4-річним сином чекають чоловіка з полону вже третій рік. Про тата він завжди згадує. Він завжди говорить, коли тато повернеться. Коли тато приїде, наприклад, якщо бачить десь військове щось, наприклад, там поїзд розмальований в військовій тематиці, або, наприклад, танк, самоліти, все, що може бути з війною зв'язане, все, він говорить, що то його тато. На жаль, мій чоловік теж ріс без батька. Дуже не хочеться, щоб син повторив ту історію, яка була з нашим чоловіком. Олена також прийшла на акцію. Каже, в полоні її син – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Владислав. Спочатку він був безвісти зниклим, а потім на російських каналах я знайшла, що він в полоні. Він потрапив в полон 24 квітня 22-го року і через місяць він вже був підтверджений. 17 січня він мені перший раз два роки протелефонував. Ще один учасник акції Микола каже, за два роки з дружиною отримали від сина військовослужбовця 36-ї бригади один лист. Більше жодних сповіщень. З чотирьох строк написано, що з ним все добре, не переживайтесь. Надіюсь, скоро буду вдома. Каже, син завжди був патріотом. На відправці в 22-му році були на вченнях в Олешках. У нього произошла тромбоз ноги. Він лежав в Миколаєві в госпіталі. І коли відправлялись в сектор, він дуже це і бросив, і не долічився, тому що я повинен бути зі своїми братами. Микола каже, планують і надалі ходити на такі акції, аби бути голосом всіх полонених і привернути увагу якомога більшої кількості людей. За інформацією поліції діалогу, на захід прийшли приблизно 150 людей. Порушень під час акції не виявлено. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.